Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу. Я, очевидно, розпочну нашу розмову із Мирнограду і того, що відбувається на Донеччині. Посилаючись на Діпстейт, вони повідомляють нині про те, що ворог окупував 3 населені пункти – Миколаївку, Красний Яр і Крутий Яр. Але Миколаївка, да, тут предметно поговорити саме про неї, тому що, по суті, вона є останнім населеним пунктом перед Мирноградом. Чи можемо допустити, що найближчим часом вороги почнуть тиснути саме це, на це місто і прорватися, зокрема, на його околиці? Ну, звичайно, що в цьому немає жодних сумнівів, так само, як і ворог буде протискатися до Покровська і, як ви кажете, прориватись на його околиці, тому що наша загалом оборонна лінія, вона ж якраз вибудована за цими населеними пунктами. І Покровськ, і Мирноград є лише частиною цієї оборонної лінії. Тобто наразі ворог зупинений поки що в населених пунктах, які є на підступах до нашої основної оборони. Тобто можна сказати, що таке просування є плановим і не треба цього боятися. І звичайно, що Мирноград стане рубежем для оборони. Я не думаю, що у ворога будуть сили найближчим часом, щоб пройти і, власне, це Мирноград, як так само, що стосується і Покровська, але те, що вони підійдуть до цих міст і будуть там, в тому числі, і міські бої, це диктує саме логіка війни. І саме оборонна лінія, яка ретельно вибудовувалася після падіння Авдіївки. Тому, звичайно ж, найголовніше те, щоб втримати от, власне, цю лінію оборони із півдня, яка тягнеться аж до по півночі. І я не маю жодних сумнівів, що нашим силам оборони це вдасться. До Покровська ворогам також залишається, кажуть, менше 7 кілометрів. Водночас втрата вугледару. Як, на вашу думку, може їм покращити? І оце їхнє тактичне просування в тому числі. Там, звісно, ще є Курахова, і ми розуміємо, що, очевидно, зараз пріоритетніше для них буде окупація саме цього населеного пункту. Але водночас весь цей напрямок, він, звісно, дуже такий нестабільний і тривожний для нас. Так, звичайно. В даному випадку, скажімо так, втрата вугледара для ворога не полегшує їхнє просування загалом на Покровськ. Тобто, звичайно, що вони стали трошки ближче до Курахового, вони можуть тиснути вже не лише зі сходу, але і з півдня також. Але все ж таки саме відстань по рівнині в якраз от південь Донецької області, ну, вони не передбачає швидкого просування ворога. І це ми вже бачимо одразу після захоплення Вугледара, коли ворог мав, в принципі, можливості набагато швидше просуватися на захід і на, скажімо так, на північний захід Донецької області від Вугледара. Однак його просування зупинено нашими силами оборони. Тому так, для себе, для того, щоб зняти загрозу із своєї логістики, в першу чергу із рокадних доріг, і залізничних, і автодорожніх, ворог дійсно виконав це завдання. Тобто його тиловим частинам стало легше, але фронтовим частинам від того легше не стало, тому що ворог тепер змушений буде просуватися вже безпосередньо в полі на видимій місцевості до підготовлених оборонних рубежів України. Ну а що стосується Курахового, то місто, звичайно ж, чекають руйнування, тому що це є та звичайна тактика ворога. Місто десь фактично, воно з усіх боків стоїть на шляху просування росіян, і їхня звична тактика – це авіабомбами, це артилерією просто-напросто зруйнувати це місто. Тут ще мова йде і також і про географію, тому що Курахово знаходиться в низовині, і от саме в низинах утримувати будь-які населені пункти, взагалі вести бої, набагато важче і незручніше. Тому як місто Курахове, я думаю, що ну, воно вже перестало функціонувати, але от ще як оборонний рубіж, воно продовжує функціонувати. І найголовніше те, що загалом керованість наших сил оборони на цьому напрямку, вона не погіршилася, і оборонна лінія функціонує в повній мірі.
Чому складність для російського війська, пане Сергію, рухатися відкритою місцевістю полями? Ясно, що ми, звісно, будемо їх бачити, очевидно, у засоби, які є в наших арсеналах, але ну, це ж не вперше. Так, ви праві, і це не вперше, і ворог буде продовжувати свою, ну, дійсно, таку нелюдську тактику, тобто вони будуть закидувати нас оцими малими піхотними групами, тобто будуть закидувати нас гарматним м'ясом, і в даному випадку взагалі рух і живої сили, і техніки саме полями, він є надзвичайно складним, і ще і зважаючи на сезон дощів, який наближається, тобто по Донбаській грязюці рухатися ну просто набагато важче. І важко і для гусеничної, і для колісної техніки, та й навіть коли на берці налипає по там по кілька кілограмів багнюки, плюс чим важче людина з амуніцією, з обвісами, спорядженням, от відправляти їх долати, от власне цих росіян, долати ось цих кілька кілометрів до перших позицій наших оборонних і по полям, ну, звичайно ж, це завдання, яке зможе виконати далеко-далеко не кожен. І на це і робиться розрахунок. Щоб таким чином виманити росіян в поле і в цьому полі вже безпосередньо наносити ураження. Тобто от наступаюча сторона, вона буде в рази більше нести втрат, аніж сторона, яка обороняється. І от поки і ми повинні ось цей їхній наступальний потенціал, власне кажучи, і вихолостити ось такими очевидними, звичайно ж, прийомами. Але росіяни сподіваються, що все ж таки, що їх багато, і вони зможуть нас банально передавити. І це сподівання, звичайно ж, марне. Досить така ризикована, як для нас, ставка, пане Сергію, тому що ми, допоки ми намагаємося ну, нанести таких максимальних втрат російському війську, ми втрачаємо території. Кажуть аналітики про те, що те, як, з якою інтенсивністю зараз ми втрачаємо свої кілометри, зокрема на Донеччині, за якийсь певний період там останньої цієї фази війни, звісно, він може вважатися як ну, таким, де ми найбільше, скажімо, втрачаємо. Та? Я до того, що чи вдасться нам перебити оце угруповання, яке, зокрема, працює на Донеччині? Воно надвеличезне і кажуть, що їм вдається проводити ротації, вони підвозять нові сили. Та нехай ці люди там не супернавчені, не суперпрофесійні військові, але воно може тримати автомат у руках і може йти на наших. Так, ви праві, і у нас немає абсолютно інших виходів. Тобто це єдиний спосіб, яким можна воювати. Інакше нам доведеться стояти і розмінюватися з ними боєць на бійця, танк на танк. Тобто в такий ми спосіб воювати ми абсолютно не можемо. Тому відповідно, ось збільшуючи ось це плече логістики, тобто збільшуючи наш відстань між нашими позиціями, десь відходячи навмисно для цього, збільшуючи дистанцію, ми таким чином змушуємо росіян продовжувати наступальні дії, розтягуватися і відповідно бути уразливими під час цього наступу. Тобто в цьому випадку головне тримати нашу оборону. І треба сказати, що дійсно, що росіяни підвозять, звичайно, свої резерви, але їхні темпи поповнення, вони сьогодні не відповідають їхнім заявленим вимогам. Тобто так, справді вони можуть ще три села захопити на Донеччині. Вони можуть ще на кілька кілометрів просунутися вглиб нашої території. Але от виконати своє головне завдання, тобто прорвати основну нашу оборонну лінію, вони не можуть. А не прорвавши оцю оборонну лінію, вони не можуть вийти навіть до адміністративних меж Донецької, Луганської області. І ми вже навіть не говоримо про плани ворога на початку літа, про те, що, мовляв, вони прорвуть лінію і вийдуть на оперативний простір, щоб далі рухатися бронетанковими колонами і розвивати цей, власне, наступ, брати в охоплення, в оточення, в котли, розвивати наступ на Запоріжжя, на Дніпро. Тобто це всі ці плани росіяни і, до речі, західні аналітики, вони всерйоз обговорювали ще на початку літа. А зараз ми говоримо про те, що, мовляв, що ще три села росіяни здобули, вони там просунулися в оцих руїнах. Тому я думаю, що оці факти, те, що ми вже збили їхні абсолютно всі без виключення плани, на принаймні на цей період,
це вони найкрасномовніше свідчать про успіх саме такої тактики. Ну, якщо говорити про суто кілометри, то для прикладу на Курщині за час Курської операції ми взяли під контроль стільки ж квадратних кілометрів, скільки росіяни взяли за рік наступальних дій на Донбасі. Абсолютно ми не можемо порівнювати, бо тому що це наша земля, це наші міста, і тому мірятися в кілометрах не можна. Але от те, що точно можна, так це порівнювати вартість життя нашого воїна і росіянина. І тут, звичайно ж, різниця в підходах, вона є абсолютно очевидна. І тому цей, в принципі, в нав'язаній війні, це єдино правильний шлях, як нам воювати і завдавати уражень ворога до того часу, поки ми зможемо сформувати такі резерви, щоб завдати асиметричного удару на якийсь із ділянок фронту. А я нагадаю, що фронт – це є не лише там, де ведуться активні бойові дії, не лише та... Ми втратили зв'язок із гостем. Я думаю, що зараз ми будемо пробувати його поновити і відновити. Поновити пана Сергія Батерік. Колеги, підкажете, як тільки гість з'явиться на зв'язку, тому що обов'язково ще треба поговорити про Торецьк. Ситуація там також загрозлива. І я не знаю, наскільки це влягає в наші плани. Але водночас ситуацію і військові називають там як досить непростою. Пане Сергію, про Торецьк я ще хочу вас запитати, тому що про втрати, коли ми говоримо наші. Так от, про Торецьк, окупанти зайняли майже половину Торецька. Сили оборони контролюють близько 40-50% міста. Про це каже, власне, керівник Турецької міської військової адміністрації. Ясно, що там ще залишаються цивільні і триває евакуація, але... Вороги, ясно, що діють тактикою своєю традиційною, знищують все фактично під нуль, важко тримати оборону, немає фактично де нам і закріпитися там, але втрата Торецька потенційно, що може для нас означати, тому що 50 на 50 – це означає, що зараз ці дні найближчі, буде там пекельна боротьба. Вона вже там триває і фактично боротьба є там буквально за кожен під'їзд, тобто за кожен блок. І, до речі, саме в цих боях якраз от дуже яскраво показаний клас саме наших штурмових підрозділів і росіян. Тому що, як виявилося, що росіянам легко закидувати наші позиції от цією кількістю людей, але от щойно починаються міські бої, і виявляється, що ми можемо демонструвати набагато вищий клас ведення саме отаких міських боїв, а вони вважаються такими найскладнішими, найбільш такими підступними боями. І в цьому тут нам і варто пам'ятати, що дійсно чому наш воїн є набагато цінніший за росіян, та завдяки тому, що ось таким чином він б'ється, оце його дійсно рівень, його клас. І отут, вертаючись до нашої попередньої розмови, якщо ми сьогодні говоримо про бої за одну, дві, три вулиці невеликого міста Донецької області, замість того, щоб говорити за 100, 200, 300 кілометрів оперативного просування ворога, то звести ці бої до Торецька в межах міської забудови, і те, що нам вдалося витягнути ворога в умови міських боїв, замість і зірвати його плани по звичному, тобто його звичні плани по захопленню, охопленню цього міста з двох сторін, захоплення в кліщі і далі витіснення просто наших сил, в цьому плані я вважаю, що була проведена нами дуже успішна операція, і те, що нам вдалося нав'язати ворогу саме такий тип міських боїв, це, звичайно ж, успіх наших сил оборони. Пан Сергій, я не дуже до кінця розумію, в чому наш успіх, якщо ми втрачаємо таку кількість територій на Донеччині, якщо на правду. Що детальніше дайте мені зрозуміти. Це означає, що ми просто на зручніші для нас позиції їх виманюємо, чи як розібратись? Так, замість, якщо ми подивимося на тактику ворога, вона завжди полягала в тому, щоб не вести міські бої там, де він традиційно слабший,
А натомість охопити місто і, відповідно, гарнізон, оце укріплення, яке знаходиться в місті, відрізати шляхи сполучення, відрізати логістику і змусити гарнізон вийти з міста. От точно так само, якщо ми пригадаємо, наприклад, Вугледар, ворог не зайшов у Вугледар. Тобто він розумів, що він програє в цих боях. Тому він зробив велике таке флангове охоплення і поступово перерізав усі шляхи сполучення, змусивши виснажене угрупування, яке було в Вугледарі, яке тримало цей укріплений район, просто залишити це місто. Так от в даному випадку по Торецьку нам вдалося затягнути ворога у міські бої. І попри те, що ворог просувається дійсно в місті, просувається вулицями міста, але все ж таки той тип боїв, який ведеться зараз, він для нас є більш вигідним, аніж якби ворог обійшов Торецьк по флангам, витіснив би нас, і ми нам би довелося швидко залишати. Тут згодна, пане Сергію. І тому ми втратили б більше територій, ми б втратили просто саме місто. І, умовно кажучи, а зараз ми можемо говорити, що, мовляв, є одна вулиця, інша, третя, тобто і в межах цих вулиць все ще продовжується бої за Торецьк. Який характер боїв на Курщині? З того, що ми знаємо, а знаємо ми мало зі зрозумілих причин, очевидно, трохи активізувалося там угруповання, яке буде відповідальне за контрнаступ у Курській області російській, я маю на увазі, да? Тому що Діпстейт напередодні повідомляє про те, що ворог продавив лівий фланг Сил оборони України, Курського мається на увазі угрупування. Сьогодні з'явилася інформація про те, що нам вдається повернути те, що там за кілька годин за ніч вдалося відбити ворогам. Який задум мають там росіяни? Як вони будуть намагатися витіснити наших? Звісно, що вони будуть планувати щось. Тут по карті я бачу, там дійсно означене це вклинення, але треба сказати, що ситуація там настільки динамічна, що за одну добу можуть цілі населені пункти переходити з рук в руки. Тобто там немає такої позиційної війни, як на Донбасі. Там немає чіткої лінії фронту. І там діють швидше високомобільні групи. І справді, от те, що ворог мав там успіхи, те, що ситуація складна, там досі вона залишається складною. В цьому немає ніякого сумніву, важко орієнтуватися, нам важко там орієнтуватися, це незнайома територія. Ворог накопичив там великі дійсно війська, і за словами головкома там сягає 50 тисяч, тобто це є дійсно велике угрупування. І було помилкою думати, що ці 50 тисяч просто стоятимуть і не будуть чиняти жодних атак і спроб оточити нас або ж перебити нашу логістику. Але якщо ми поглянемо на карту, то попередня атака була глибшою. Тобто, умовно кажучи, ворог сподівався зайти в тил усьому нашому курському угрупуванню і взяти в оточення. І от зараз ми бачимо, що вже ворог бере північніше, тобто таким чином сподіваючись відрізати лише от найбільш північну частину нашого угрупування, тобто там є різні цифри, про які говорить ворог, не варто на нього ссилатися, але бачимо, що свої амбіції, попри те, що ворог наростив, збільшив кількість угрупування, а от амбіції свої все ж таки зменшив. І не можна заперечувати, що і ворог там має успіхи, тобто і він завдає уражень, і ми несемо там втрати. Але так само і наші підрозділи діють автономно, діють мобільно, завдають втрат ворогу. І говорити в режимі, так би мовити, онлайн, по просуванню, так як ми можемо обговорювати Торецьк, там, де йде прогризання просто лінії фронту, там, де є позиційні бої, я б так не говорив по курській операції, тому що, власне, там, як я сказав, що територія може переходити під контролю однієї і іншої сторони по кілька разів на добу. Все просто обумовлено якраз відсутністю лінії фронту і високою мобільністю тих підрозділів, які діють із нашого, із ворожого боку. Я хочу ще одну тему з вами обговорити, пане Сергію, десь тут, можливо, трохи більш загальну, тому що ясно, що у росіян великий мобілізаційний резерв і, в принципі, їхнє угрупування
на фронті в Україні воно достатньо велике, але оця інформація про те, що вони можуть залучитися підтримкою військових із Північної Кореї, наскільки вона небезпечна і наскільки до неї варто відноситися серйозно. Є інформація про те, що вже північнокорейські сили допомагають російськам в Україні, зокрема допомагаючи там у запусках ракет цих КН-23-24, які летять по наших головах. Але окрім інструкторських, які ще функціонал вони можуть виконувати? Ну і знову ж таки, наскільки це серйозна тема? Ну, звичайно ж, Північна Корея – це насильна якраз своїми інженерними військами. Тобто вони дійсно ще із протистояння з Південною Кореєю, вони розуміють, що перевагу в повітрі вони не здобудуть. І тому вони просто-напросто вміють дуже добре зариватися в землю. Тобто в цьому вони є дуже такими схожими із росіянами, які можуть так само будувати серйозні інженерні споруди, там в кілька поверхів можуть будувати підземні укріплення, тобто фактично ось лінія Суровікіна є яскравим прикладом такого масштабного оборонного будівництва. Корейці, більше того, вони будують свої укріплення також і в скелях, тобто ціла система бункерів і бункерних укріплень – це те, чим можуть поділитися, власне кажучи, інструктори з Північної Кореї. І тут я би також і не виключав би участь безпосередньо цілих підрозділів армії з Північної Кореї на боці росіян. Але в цьому випадку це ознака швидше слабкості російської армії, а не, скажімо так, їхньої сили. Бо подивімося, звідки взагалі взялася їхня співпраця. Саме із браку артилерійських снарядів. Після того, як ми просто виснажили їхні, здавалося б, бездонні склади з артснарядами, росіяни змушені були звернутися до держави парії, до Північної Кореї, зараз користуватися снарядами там 60-х років, тобто на які є купа нарікань. І хоча їхня промисловість, вона наростила свої потужності, але вони працюють з коліс, тобто запит цієї війни є набагато вищим, ніж росіяни можуть виготовити. І тут так само і по людях. Тобто нам здається, що росіяни такі нескінченні, що ось вони, мовляв, просуваються, але це просування все коштує. І от оця висока втрата за 1000 бійців щодня – вона змушує вже сьогодні путінську владу шукати альтернативні способи, де можна взяти людей. Тому що такими темпами навіть така велика держава, як Росія, навіть з таким людоїдським ставленням до життів своїх громадян, вона не може воювати протягом тривалого часу. І тому дійсно наше завдання тут протриматись. Протриматись і максимально завдати ураження росіянам. Можливо, ми побачимо північних корейців на фронті в складі російської армії. Це є виклик цієї війни, і до цього треба бути готовим. Дякую вам, пане Сергію, що ви долучилися. Пасибі за розмову. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки і співпраці, був нашим першим гостем. Дякую.